Сьогодні в Україні відзначають День гідності та свободи і вшановують пам'ять героїв Небесної Сотні. Бойовики стріляють менше, проте влучніше. На передовій активізувалася ворожа розвідка та снайпери. Автокрісла. Відтепер без них жодної поїздки з дітьми. Скільки коштує безпека – розповімо. Вітаю вас у студії Наталя Дєдова. Ці та інші новини вже готові розповісти наші кореспонденти. У пам'ять про сильних та незалежних. Сьогодні в Україні відзначають День гідності та свободи. Свято встановлене на честь двох подій – Помаранчевої революції та Революції Гідності. У Маріуполі також згадали про всіх, хто боровся за єдність держави. Містяни зібралися біля пам'ятника Тарасу Шевченку та вшанували загиблих квітами та хвилиною мовчання. День достоинства и свободы является таким неким символом борьбы украинского народа за европейские ценности, за нашу свободу, за демократию. Мы знаем, что эти события переживал город Мариуполь и пережил, и является ярким примером того, что мы сегодня строим Европу, строим европейское государство у себя здесь, дома, своими руками, нашими гражданами-мариупольцами. Перший протест на Майдані Незалежності стався рівно 6 років тому. Тоді все розпочиналося з невеликих мітингів. А вже потім палилися шини, встановлювалися намети, будувалися барикади та гинули люди. Зі свідком тих подій поспілкувалася Анна Мальцева. Цього дня, 6 років тому, українці вийшли з мирним протестом на Майдан Незалежності в Києві, щоб відстояти свою державу. Проте за декілька днів силовики жорстоко розігнали мирних активістів – пікети, стрілянина та бійки. Саме це наштовхнуло Андрія поїхати в столицю. Ми, український народ, прості хлопці різних професій і інтересів, просто сказали, що так з нами не можна. І ми поїхали саме відстоювати свою гідність. Там об'єдналися різні мови, погляди, інтереси, додає чоловік. Дівчата в норкових шубах підносили канапки та подавали цеглини. Разом оборонялися, допомагали пораненим, відстоювали свою країну. Дати молоді сигнал – вони справжні господарі своєї країни. Вони справжні учасники процесу, який відбувається в країні. І кожен маленькими кроками, маленькими рухами, маленькою цеглинкою може стати в майбутній побудові нашої держави. Він вийшов на Майдан заради майбутнього. І поки Андрій у Києві відстоював незалежність країни, наші наступні герої навчалися в 3-му класі. Тоді всі говорили про війну. У школі, вдома, на вулиці, згадує Іван. Було страшно, сподівався, що в рідному місті такого не буде. В то время мне было 8 лет, я не совсем понимал, что происходит. Приходил домой, включал телевизор, там какая-то война в Киеве, что-то. Ну, я не понимал, что происходит. Не пам'ятає ті події і Таїсія. Про Євромайдан дізналася вже в старших класах від вчителів, волонтерів та військових. Всі історії військових дуже сумні, тому що не кожен зможе вийти і захищати свою країну, а ці люди вийшли і захищають її. У 37-й школі День гідності та свободи відзначають щороку, показують новинні сюжети, обговорюють ті події. Також відкрили кімнату бойової слави. Тут фотографії випускників, які першими вийшли на проукраїнські мітинги. Є і зброя та снаряди, які влучили в будинки мікрорайону «Східний». І оці експонати – це натуральні, і діти приходять не тільки, що вони бачать в інтернеті, а зараз діти, на жаль, вони не читаючи, вони тільки подивляться інтернет. А коли вони приходять до музею і цей експонат бачать, кажуть, оце надо, це настояще, можна почупати руками. І коли бачать не віртуально, а насправді, у них дуже велике враження складаються. За часів Євромайдану Україна отримала одну з найважливіших перемог у своїй історії, яку варто отримувати, вважають наші герої. Анна Мальцева, Кирило Піхно, інформаційна програма «Дзеркало». Слова підтримки та вдячності всім українцям і безпосереднім учасникам Революції Гідності висловив і двічі прем'єр Арсеній Яценюк. У своєму дописі він зазначив – не маємо права забувати подвиг героїв, які поклали життя за наше сьогодення та майбутнє.
Революція Гідності стала часом випробування нашої нації. Ми вистояли і перемогли. Сьогодні і завжди маємо пам'ятати про дорогу ціну, сплачену за право українців бути самими собою. Теперішнє і майбутнє України завжди вимагатиме пильності, щоб не дати шансів вкрасти завойовану гідність. Свобода і гідність варті боротьби. Пам'ятаємо про це. Слава Україні! На Донецькому та Луганському напрямках ворог продовжує порушувати режим тиші. Минулої доби противник 7 разів відкривав огонь по українських позиціях. Гаряче було поблизу Березового, Пищевика та Лаківки, Мар'їнки. За даними штабу операції Об'єднаних сил, 7 українських бійців отримали поранення. Між тим, військові констатують, бойовики стали менше стріляти з важкого озброєння. Натомість активізувалася ворожа розвідка та снайпери. Саме від їхніх куль гине найбільше бійців на фронті. Тож на захист доводиться ставати українським снайперам. Вони не показують своїх облич і не називають імен, а їхня поява на передовій завжди віщує смерть для ворога. Снайпери – це одна з тих професій, представників якої військові люблять і ненавидять одночасно. Вони забирають чужі життя, рятуючи своїх побратимів. Тут усе, окрім однієї гвинтівки іноземного виробництва, придбане волонтерами або меценатами. Це потужна зброя, здатна вразити ціль за 2,5 кілометри. У кожної свої особливості і свій характер. Снайпери дуже ревниво ставляться до своєї зброї. Вони не люблять, коли її торкається сторонній. Зброя для них – усе і навіть більше, адже від неї залежить не лише виконання завдання, а й їхнє життя. Робота у снайперів надзвичайно складна. Аби зробити один влучний постріл, іноді доводиться чекати тиждень, незважаючи на погоду. Терплячість – одна з найважливіших якостей снайпера. Мені приходилось працювати в таких умовах сніжної метелі, що я не бачив впереді себе на 100 метрів навіть нічого. І в один прекрасний момент сніг різко перестав йти, і там стояло 2 тіла противника, які думали, що їх ніхто не бачив. Тетяна – це ім'я вигадане, одна з небагатьох жінок-снайперів у цьому підрозділі. Перш ніж стати висококласним стрільцем, вона перепробувала багато армійських спеціальностей. Була і медиком, і розвідником. Колеги запевняють, жінки стають найкращими снайперами. Тетяна із цим згодна лише частково. Жінки більше слухають, більше вчутливі. В основному у них більше наблюдательності. От, і тому їх просто легше обучити з нуля цьому іскусству, і вони потім внимательні к цьому відносяться. Аби стати добрим снайпером, потрібно вчитися 2 роки, кажуть військові, а от вдосконалюватися – усе життя. Тренуватися доводиться щонайменше 2 рази на тиждень. Самого вміння влучно стріляти замало. Снайпер насамперед має думати. Здесь очень нужно математики много, здесь нужно понимать физику, баллистику, а не только самострілкова підготовка. Руслан – волонтер фонду «Повернись живим». Ця організація з перших днів бойових дій допомагає армії. Закуповує і ремонтує зброю та тепловізори, навчає фахівців. Ще не так давно Руслан і сам був стрільцем. Зараз тренує інших. Для нього снайпер – передусім високоефективна зброя, користуватися якою треба з розумом. Це і оружие здійснення, і психологічне оружие, тому що і на самом деле, ну, лично мой подход, что снайпер – это в первую очередь разведчик-наблюдатель. Не так важно беспрерывно стрелять снайперу, как важно наблюдать. Останнім часом активність ворожих снайперів значно зросла, кажуть військові. Переважна більшість втрат на передовій – на їхній совісті. І це не лише місцеві бойовики, а й кадрові російські військові. Протистояти їм здатні лише висококласні стрільці. За службу та вірність державі в Маріуполі сьогодні нагороджували бійців морської охорони. Подарунки військовослужбовцям вручав голова Верховної Ради Дмитро Разумков. Свій візит до Маріуполя Дмитро Разумков розпочав із нагородження військових. Зокрема, Сергій отримав годинник. Це перший цінний подарунок за час моєї служби. Буду вдягати на свята, щодня не буду носити. Командир загону Микола Левицький каже, пишається своїми хлопцями. Тим більше, що у нас далеко не найгірший колектив чи військовий підрозділ. Дуже приємно, що саме голова Верховної Ради завітав до нас.
Також Дмитро Разумков вирішив подивитися корабель «Донбас», бо саме на ньому несуть службу бійці морської охорони. Сьогодні дуже багато робиться, в першу чергу, нашими військовослужбовцями, Національною гвардією, прикордонними військами для того, щоб нарешті наступив мир, нарешті, щоб ми змогли повернути свої території. Валерія Семічихіна, Нестор Бондаренко, інформаційна програма «Дзеркало». Аварія на лівобережжі напередодні біля пішохідного переходу. Зіштовхнулися два легковики. І «десятка», і «мерседес» отримали значні пошкодження. Також дорожньо-транспортна пригода сталася неподалік оптового ринку на вулиці Купріна. На щастя, постраждали тільки автівки. Відтепер на дорогах діють нові правила. Маріупольців штрафуватимуть за перевезення дітей без засобів безпеки. Скільки коштують автокрісла та чи є попит, з'ясовувала Анна Слюсарова. В Ольги двоє дітей. Каже, обидва з народження їздять в автокріслі. Трирічному Тимофію в такому сидінні зручно. Люблю колеси. У 10-річної Ганни зріст майже 1,5 метри, тому дівчинка пристібається звичайним ременем безпеки, говорить. Спецсидіння потрібне. Щоб дітям було безпечніше їздити в машинах. Коли я стала дорослою, я почала вже садитися в машину без дитячого крісла. Автокрісло дісталося ще від молодшої сестри, розповідає Ольга. Спочатку це була така люлька спеціальна для немовля, потім вже крісло таке для трошки старшої дитини, старшій моїй вже 10 років, тобто вона з народження їздила в автокріслі і тепер у тих самих автокріслах їздить менший. Якщо ж спеціального сидіння немає, його можна купити в магазині. Тут автокрісла від народження до 12 років. Коштують від 1700 до 12 тисяч гривень. Найкращі німецькі, запевняють продавці. Є крісла універсальні, є крісла іменно під определену категорію, тобто це для маленьких дітей. От рождения до года. Либо это кресло будет от 9 кг до 18 кг, либо это уже кресло будет для деток постарше от 15 до 36 кг. Соответственно, каждое кресло будет соответствовать определенному росту ребенку и весу. Дитяче автокрісло фіксується до сидіння автомобіля ременями безпеки або на спеціальну систему кріплення «Ізофіт». Ще є сидіння-бустери. Бустери бувають двох видів. Є бустери більш бюджетного качества, тобто ці бустери будуть фіксуватися тільки на ремень. Вони служать для того, щоб ребенок сидів в автомобілі вище і ремень не затирав у ребенка по шиї. Такі сидіння продавці рекомендують дітям від 22 кілограмів. Ціна на бустери – від 400 до 2 тисяч гривень. Пан Сергій обирає автокрісла для онуків, у нього їх четверо. Ми хочемо для більш взрослих взяти бустери. От там нам пропонував консультант, вони десь 200 стоять. А для більш мілких, меншого віку, краще, звісно, крісло, тому що бустер не підійде. Найстрашніше, що цей бустер, в принципі, він дешевий варіант, як з точки зрения економії для всіх. Але він практично не спасає. Якщо ж немає особистого автомобіля, можна викликати таксі. Проводимо експеримент. Телефонуємо диспетчеру однієї зі служби Маріуполя та попереджаємо, що їхатимемо з дитиною. Скільки років дитині вашій? 3 роки. Будемо подискувати з автокріслом. З автокріслом на машину. Водителям штраф через 510 гривень. Із засобами безпеки мають їздити діти до 12 років або з ростом менше 145 сантиметрів, інакше – штраф. За перше порушення – 510 гривень, за друге – 850. За останній рік в Україні сталося там близько 4 тисяч дорожньо-транспортних пригод за участь, де постраждали діти. І 149 дітей загинуло, це на вчорашній день, на сьогодні, можливо, вже більше. То проблема дійсно дуже серйозна. Покарання за таке правопорушення спонукатиме батьків серйозніше ставитися до безпеки дітей, вважають правоохоронці. Закон уже набув чинності, проте нині в Маріуполі ще нікого не оштрафували. Анна Слюсарева, Віктор Зубенко. Інформаційна програма «Дзеркало». Нагадаємо, всі сюжети цього випуску ви також можете подивитися на наших сторінках у Фейсбуці та Ютубі. А якщо хочете запропонувати власну тему, звертайтеся до нас за номером гарячої лінії 0800 600 108.
Шанс побороти шкідливу звичку. Сьогодні – Міжнародний день відмови від куріння. В Україні щороку, за даними Міністерства охорони здоров'я, від цієї звички помирають тисячі людей. Нині способів подиміти побільшало. Тютюнові цигарки чи кальян? Наскільки безпечний останній? Максим Чумак розбирався. Коли викурила першу сигарету, вже й не пригадає, каже Наталя. Спочатку звичка знімала стрес, проте зараз таке заспокійливе не допомагає. Може, ми просто так думаємо, що допомагає. Много. Курю много, да, пачку в день курю. Мода така раніше була. А потім мода вийшла, а привичка сигарети курити осталась. В зависимості від потоку, я з дитинства заведення роблю 20-25. Це нормально. А це Едуард. Він працює кальянщиком понад 3 роки. Хлопець каже, попри те, що розкурює за зміну чимало кальянів, насправді вдихає диму менше, аніж відвідувачі. 2-3 тяги. Я зробив, я виніс все. І буває, там, кожні 15 хвилин я підхожу, перевіряю кальян, десь стрісив гальки, спробував, як куриця, все. Типу, я передаю трубку обратно гостю. І це міф о кальянщиках, то, що у них там вони легкі випльовують, цього на самом деле немає. Проте, стверджують лікарі, кальянні випари так само небезпечні, як і цигаркові. Внаслідок глибокого вдихання парів диму, в склад яких входить також і гліцерин, забивається мікроальвеолярний апарат легень, і це призводить до ще більшої шкоди для легень курця, ніж звичайні сигарети. Кинути курити реально, якщо поставити це за мету, кажуть медики. Коли не вдається самому, то по допомогу можна звернутися до фахівців наркологічного диспансеру. Анонімно та цілодобово. Максим Чумак, Артем Карабецький, інформаційна програма «Дзеркало». Дістатися до пацієнта вчасно та довести хворих з важкими випадками до обласних, а іноді й столичних лікарень. Завдання не з легких. Новітнього обладнання бракує, а їхати швидко бездоріжжям на зношених автівках – завжди ризик. На чому рятують життя людей медики Одеської області? Та чи можуть сьогодні дістатися сіл? На виклик з лікарями вирушили й наші кореспонденти. Одне з віддалених селищ Одеської області. У Кам'янку їде машина з обласного центру. Медики поспішають на виклик до Ксенії Кливак. У неї прискорене серцебиття. Приготуйте, будь ласка, кардіограф. Жінка майже не спить вже кілька днів. Спалася, ну, щоб серцем нічого не було, не случилось. Стан не критичний, констатують спеціалісти і радять звернутись до невролога. Каких-то патологічних змінень я не бачу по кардіограмі. Кардіограф у руках лікарів новісінький. Медики доїхали швидше, ніж зазвичай, завдяки сучасній автівці й обладнанню в ній європейського зразка. Фельдшер з 20-річним стажем Анатолій Кірвус каже, працювати – одне задоволення. Адже раніше виїжджав до пацієнтів на, м'яко кажучи, застарілих автівках. Вручную ми нічого вже не робимо, це вже другий рівень. Інший рівень – це надсучасна машина класу Б. Анатолій показує, як працює з кардіографом. В випадку брадікардії, в випадку блокади, атріовентрикулярної блокади, да, третьої степені, то ми можемо вже підключити кардіостимуляцію і вже безпечно вести пацієнта, навіть несмотря на кілометраж. Станція швидкої в Ізмаїльському районі обслуговує майже 300 тисяч пацієнтів. Впереді зима. Епідемія грипу, де на одну бригаду в рази увеличується кількість обслужених визовів, вона достигає сотні і за сотні визовів в сутки. Останнім часом молодих спеціалістів побільшало. Фахівці певні, що нові автівки виведуть службу на вищий рівень. В Одеській області машин від фонду Ріната Ахметова вже 5. Велика благодарність і президенту, що озвучує нашу біду, наші проблеми, і, звісно, господину Рінату Ахметову. Якщо і інші люди багаті, хоча б немножко, то це була ощутима для всієї країни. Даний автомобіль для нас дуже важливий, дуже хороший, дуже комфортний. 200 швидких для України – надважливий проєкт, який реалізується з липня цього року за ініціативи президента Володимира Зеленського та за особистим рішенням Ріната Ахметова. 139 машин вже передали у всі регіони України. Ще 61 позашляхових доправлять медикам до кінця цього року. Анатолій вже декілька разів виїжджав на новій автівці. Каже, приємно, коли досвід та якість йдуть поряд. Я коли бачу пацієнта, що він мені говорить, що да, доктор, спасибо большое, мені не легче стало. От я цим горжусь.
Вікторія Чистюхіна, Дар'я Сидоровська для інформаційної програми «Дзеркало». На цьому я з вами прощаюсь. Залишайтеся на нашому каналі. До зустрічі в ефірі.